Доброго дня, з вами компанія Тойотой. Сьогодні ми розглянемо таку гру бінго від компанії Spinmaster від 8 років та від 2 до 7 гравців. Всередині цієї коробки ми з вами знайдемо двосторонні ось такі карточки лото. Їх усього 24 штучки в наборі. Ось такі кульки з цифрами, вони у нас відправляються до лототрону. Щоб їх запустити у лототрон, треба відкрити дверцю, помістити всередині наші кульки та щільно закрити дверцю. Також треба слідкувати за тим, щоб вузька сторона нашої доріжки була до нас, тому що туди викатуються у нас з вами кульки з нашого лототрону. Це буде набагато зручніше, ніж ми будемо з вами шукати, де вони у нас викатяться. Також в наборі у нас є ось такі кольорові фішки, щоб закривати цифри на картках. Картка переліку наших цифр, куди ми розміщаємо наші кульки. В принципі, можемо починати. Я обираю собі картку, кладу її перед собою з цифрами. Зараз я вам покажу кадр трошки ближче. І викладаю. Наприклад, мені випало 77, я поклала кульку на картку нашого переліку на 77 і закрила цифру 77 у себе на карті. Якщо в мене така є. Якщо в мене такої цифри немає, я її не закриваю, просто чекаю на наступну цифру. Зараз мені випало 68, я просто її розміщаю на карті переліку і нічого не закриваю. Я можу накрутити лототрон дуже багато кульок, але зараз роблю по одній. Наприклад, трієчка в мене є. Я її закриваю. І так ми збираємо з вами цифри на свою картку. Зараз у мене випало 76. І таким чином заповнюємо усю свою картку в одну лінію горизонтально. Це кадри поближче, як треба накручувати лототрон. Тобто ми крутимо ручку від себе, і у нас викатуються кульки. Виграє перший той, хто зібрав усю горизонтальну лінію. Дякую за увагу і до нових зустрічей!